А росіяни найцікавіше, що перекручують все на свій лад, і вони почали звинувачувати нас, вони почали звинувачувати українців у цій трагедії, що сьогодні сталося у поліклініці в Дніпрі. А замість визнання свого злочину, ну розуміло, що вони нічого, ніяких злочинів не визнають і не визнають. Вони вигадали каску, нібито це українська система протиповітряної оборони, перенаправили ракети, і що летіли вони в інший стратегічний об'єкт, мовляв, це ми взяли самі, перехопили російські ракети на те в українському небі і направили спеціально у поліклініку у місті Дніпро. Виникає перше, а що роблять російські ракети в Україні?